Волонтерський центр благодійного фонду «Чесна Україна» знаходиться в Теребовлі. Волонтерка Любов Солтес показує приміщення, в якому зберігають допомогу для бійців і переселенців. У перші дні повномасштабного вторгнення російських військ, каже волонтерка, все приміщення було заповнене речами. Тут фактично вже памперсів, та як вважається, що майже нема, бо ціла гора під самий потолок. Засоби гігієни, шампуні, вологі салфетки, але вологі салфетки ми переважно даємо військовим. Більшість речей отримують з-за кордону, розповідає Любов Солтес. Співпрацюють з польськими відділеннями Карітасу. Одяг, який передають, зберігають у цій кімнаті. Згодом його віддадуть переселенцям і малозабезпеченим жителям Теребовлянської громади. Ще залишився, це буде цей одяг, на десь за півтора тижня знову буде роздача. Тут одяг, взуття, тут маски, от що ми по госпіталях роздаємо. В останньому залі речі для військових. Тут маєте спальники, матраси, каремати, от то, що для наших хлопців. Сьогодні ввечері, розповідає волонтерка Галина Зелінська, відправлять авто з допомогою військовим. Оскільки співпрацюємо з Карітасами, в нас військову приходиться діставати через знайомих, через хлопців з Америки. От зараз цей раз з Америки хлопці зібрали гроші, передали на Німеччину і привезли і тепловізори, оптику. Привезли окуляри тактичні, з Іспанії передали кросовки, панамки такі, хлопці хочуть. Банківського рахунку у фонду немає, каже Любов Солтес. За її словами, намагаються купити все необхідне за власні гроші. Зараз головна потреба волонтерів – бус, каже жінка. Бус ми маємо отакий звичайний, але він що? Він може їхати Теребовля-Тернопіль, а нам потрібен такий окріплений. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.